Найкращий нектар для розвитку дитини із перших митей життя. На Прикарпатті триває тиждень грудного вигодовування. Лікарі кажуть, ніщо так не здатне зміцнити імунітет малюка, як материнське молоко. Воно, наголошують медики, захищає від вірусів та сприяє кращому розвитку інтелекту дитини у майбутньому. А ще, споживаючи його, немовля має менше проблем із травленням та рідше хворіє. Це і пневмонія, і бронхіт, і отит, і будь-які інші кишкові інфекції. Білки грудного молока побудовані таким чином, що вони не мають алергізуючого впливу на організм. Тому діти, які споживають грудне молоко, значно рідше хворіють алергічними захворюваннями, в принципі, алергічними захворюваннями, зокрема, таким поширеним захворюванням, яке часто зустрічається у дітей, як алергічне захворювання шкіри, алергічний дерматит, як ми кажемо, атопічний дерматит. Серед тих, хто годує своїх малят грудьми, пані Галина. Про всі переваги маминого нектару жінка знає із власного досвіду. Свого сина до 2 років, каже, годувала лише грудним молоком. Не збирається переводити на суміші і новонароджену Маргариту. Я годувала і сина грудьми, і, звичайно, націлилася на грудне вигодовування із Маргариточкою, тому що для дитини це саме основне материнське молоко, і тепло вона отримує разом з ним. Ні одна суміш вона не може забезпечити повністю всі мікроелементи, які потрібні дитині. Тим більше мамине молоко, воно виробляється спеціально для моєї дитини. А суміш вона виготовлена з розрахуванням усіх дітей. І повністю за своїм складом вона не може замінити материнське молоко. Лікарі закликають жінок не переходити без потреби на штучне вигодовування хоча б до 6 місяців. Однак часто трапляються випадки, коли у матусь таки недостатньо молока в грудях. Та медики не радять панікувати. Головний рецепт відновлення лактації, запевняють, це часте прикладання немовляти до грудей. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.